За повідомленням Бердичівського відділу поліції, 18 березня у місті Києві оперативниками управління карного розшуку Житомирщини за допомогою департаменту карного розшуку Національної поліції України вдалося затримати двох чоловіків, які обґрунтовано підозрюються у вбивстві бердичівлянина. Нагадаємо, 12 листопада страшна звістка про вбивство по вулиці Ілічівській сколихнула усе місто, область і навіть Україну. 12 листопада минулого року до Бердичівського відділу поліції надійшло повідомлення про те, що під час надання медичної допомоги помер 31-річний місцевий житель. Як з'ясувалося, чоловік отримав декілька вогнепальних поранень, які були несумісні з життям. Вбивство сталося зранку. Молодий чоловік допомагав бабусі поратись по господарству і вже повертався було назад до порогу, як автоматна черга і куля, що пройшлась рикошетом, звалила із ніг. Не могла повірити в те, що сталося мама Олега, так звали загиблого, вчителька 17-ї школи Світлана Ткачук. Колеги мені допомогли дістатися від 17-ї школи додому. І коли я сюди прибула, я побачила дуже багато поліції. І перед будинком лежав мій син, а поруч із ним його кров. Я не пам'ятаю ті хвилини, жахливі хвилини, тому що я не могла з цим змиритися, я не могла в це повірити. Більше 4 місяців мама загиблого жила однією думкою – хто міг так вчинити з її сином? І молилась за те, аби швидше знайшли вбивцю, і він поніс заслужену кару. А слідчі тим часом, розглянувши всі можливі версії щодо мотивів та причин вбивства, вийшли на слід злочинців. Збір інформації дали змогу працівникам поліції вийти на слід 30-річного чоловіка, який являється уродженцем міста Бердичева і останні 5 років проживає та працює у місті Києві. Також поліцейські ідентифікували автомобіль, на якому пересувалися в день вбивства зловмисники, та встановили їх власників. Як виявилося, після вбивства дана автівка міняла декілька власників і так само державно-номерні знаки. Кажуть, материнське серце здатне відчувати багато чого, що поясненню і не підлягає. Жінка мовить, що здогадувалась, хто так страшно міг вчинити із її сином, але в інтересах слідства тривалий час мовчала. І сьогодні не може назвати його ім'я. Це був той, я навіть не можу його назвати людиною, хто просто розстріляв мою дитину. Звичайно, коли слідство закінчиться, я зможу тоді офіційно назвати прізвище, але весь Бердичів знає, що це однокласник мого сина. Зі слів речника поліції Ірини Коломієць, сьогодні 30-літнього чоловіка затримано, триває досудове розслідування кримінального провадження. За частиною 1 статті 115 умисне вбивство Кримінального кодексу України наразі 30-річному підозрюваному судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. В подальшому слідчі нададуть правову оцінку діям його товариша. Звичайно, мені дуже важко. Мені не стало легше від того, коли я дізналася, хто це вчинив. Мені легше тільки від того, що він зараз сидить за ґратами, іде слідство. І дасть Бог, його осудять по статті 115, частині першій. Ми будемо з прокурором домагатися до вічного. Тому що людина, яка стріляла по собаках, а потім по людях, не має права жити серед людей. Щоночі сльози, а щоранку, взявши себе в руки, йде Світлана Владиславівна до своїх учнів у школу. «Як живете далі?» – запитують співчуваючі жінці. А вона відповідає – тримає на світі Господь, підтримують рідні, колеги. І хоч пані Світлані не стало легше жити, сина їй ніхто не поверне, радіє вже із того, що підозрюваного у вбивстві її сина нарешті затримано. Мене в школі запитують, як ви живете, як ви працюєте, як ви тримаєтеся. Мені допомагає Господь Бог і мої колеги, і мої учні. І, мабуть, мої сини з того світу. Я сьогодні залишилася одна. У мене є мама старенька, є невістка, яку дуже кохав мій син. Це його дружина Леночка. І сьогодні я хочу через наше місцеве телебачення подякувати усіх. По-перше, своїх колег, свою дирекцію, начальнику управління освіти. Хочу подякувати Анжелі Микитівні. Хочу подякувати своїм друзям, рідним, своїм учням, батькам учнів, які мене розуміють і мене підтримують.
тому що знають, що найстрашніше горе – це втратити дитину. Мене запитували, чи приходила мама і хоч би вибачилась би перед вами. Ні. Я й не хочу її вибачення. Їй, мабуть, також важко, як і мені. Тому що мій син пішов до Господа Бога, а її син сьогодні повинен відповідати за свій злочин. Як складеться його доля, нікому не відомо. Але я єдине прошу, щоб він був покараний. Так, щоб ніколи не зміг взяти до рук зброю. Щоб ні одна мати більше не плакала, не страждала.